Половина російських кінжалів не досягла цілі під час ранкової атаки. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Загалом сьогодні загарбники запустили 6 ракет такого типу, і це не єдині повітряні засоби, яким не вдалося долетіти до місця призначення вранці. За даними повітряних сил, всього їх було понад 20. Вони впали у відкритій місцевості, були підірвані в повітрі або ж потрапили під українські засоби радіоелектронної боротьби. Ракети у Російській Федерації стають менш якісними і не долітають до своїх цілей. Це стосується і дронів камікадзе. Будемо сподіватися, що така тенденція збережеться і надалі. Юрій Гнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Про це не тільки будемо говорити далі. І зараз з нами на зв'язку Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Пане Павле, добрий вечір вам. Вітаємо. Добрий вечір. Пане Павле, ми не знаємо, що коїться в головах російських військових і безпосередньо, що відбувається в голові Путіна, але тим не менш, ось цей черговий, зухвалий терористичний акт, який було здійснено сьогодні зранку, ворог здійснив тоді, коли в Україні холодно, морози. А ще цікавий такий момент, що обійшли якось обстрілами столицю. Я розумію, що ви не можете пояснити логіку Путіна, але тим не менш, можливо, з військової точки зору пояснити, чому вони обстрілюють нас в такий морозний період і чому сьогодні не було столиці? Ну, логіка в цьому є. Вочевидь, столиця найбільш захищена засобами ППО та ПРО об'єктом. Це абсолютно логічно, бо Київ, він дуже важливий як з адміністративної точки зору, так і з економічної точки зору. Тому вони після масованих невдачних атак, які вони вже робили, вони зосередились на інших містах України, які, вочевидь, не так гарно захищені. Чому вони це роблять перед морозами? Ну, якщо ми подивимося на Москву, що там відбувається, там більше 200 будинків тільки в Підмосков'ї без опалення, і це ми їх ще не бомбили, скажімо прямо, і у них там просто банальний колапс. Вони хочуть, щоб такий колапс з опаленням був і в нас. Тобто вони цілять по об'єктам інфраструктури. Але, згідно повідомлення Юрія Ігната, що ми бачимо, що пролетіла половина ракет, вона просто падає в відкритих полях. Це, можна сказати, пов'язати з тим, що приблизно на початку широкомасштабного вторгнення росіян поставили вони ціль в 3 рази збільшити виробництво. В реальності вони збільшили приблизно на 70-90%, але, вочевидь, нехтують при цьому якістю зборки, якістю виробництва і так далі. Ну, і ми бачимо результат цього. Пане Павле, щодо виробництва і збірки в тих ракетах, в частині тих ракет, які ворог випускав по території України 29 грудня, 2 січня, фахівці знайшли деталі корейського виробництва. А якою має бути реакція наших західних партнерів і на що має звернути увагу Україна? От взірцем такої реакції є країна Тайвань. Звісно, тайванці, вони дуже співчувають Україні і приміряють ситуацію на себе. І крім того, Тайвань є світовим лідером з виробництва чіпів та обладнання для виробництва чіпів. І приблизно 3 тижні тому Тайвань зробив нову хвилю санкцій проти компаній, які за допомогою обладнання для виробництва чіпів допомагали Росії. Тому всі країни, чиє обладнання, чиє чіпи комплектуючі знаходять в російській зброї, вони повинні дуже пристально за цим слідкувати, відслідковувати шляхи постачання і обрізати їх за допомогою санкцій. Тому повинні брати взірець з Тайваню. Пане Павле, з приводу обстрілів, я ще пригадаю ось ці позаштатні сходження авіаційних боєприпасів. Там одне на тимчасово окуповане Рубіжне, друге там десь у Воронезькій області. Я вже чув 3 точки зору. Проблема, щось не так з цими боєприпасами, щось не так з літаками, які несуть ці боєприпаси. І зрештою чув ще таку точку зору від ваших колег, що проблема з втомленістю пілотів. На вашу думку, ось ці позаштатні сходження з чим пов'язані і наскільки ми можемо надіятись на подальші ось такі позаштатні сходження? Я більш ніж впевнений, що вони будуть. Ну, щоб, скажімо так, обрізати спекуляції по поводу там втомленості пілотів, втомленості техніки, десь приблизно до широкомасштабного вторгнення. У них була така, скажімо так, інцидент масштабний. У них командир полка
важких бомбардувальників Ту-22М зайшов в своїм замом в кабіну Ту-22, і у них нештатно спрацювала система катапультування. У них загинув цілий командир полка при цьому катапультуванні. Нештатно. Ну, тобто його викинуло банально з кабіни, коли він просто там оглядав, коли він просто зайшов за яким там оглядом цього всього діла. Тому техніка у них вже дуже застаріла. Вона ну, не витримує банально цих навантажень. Вони її не можуть ремонтувати. Ну, мова йде конкретно про Ту-22М. Раніше вони запускали ці літаки, він штатно може нести до 8 крилатих ракет. Вони раніше їх запускали на завдання, що йшли вони з 4 ракетами. Зараз вони йдуть з 5-7, в деяких випадках 8 ракет несуть. Ну, тобто тут всі фактори працюють. І якість самої зброї, і втомленість пілотів, і втомленість самої техніки. Пане Павле, відкрив вечірнє зведення Генштабу. Бачимо, що знову найбільша кількість атак ворога припадає на Мар'їнський напрямок. І бачимо, що Новомихайлівку продовжують штурмувати окупанти. Скажіть, будь ласка, ось Новомихайлівка, можливо, ми і на карті її зараз побачимо. Про самодостатність цілі захоплення ось цього населеного пункту окупантами, чи, повторюсь, чи це самодостатня ціль, чи треба ще якийсь комплекс захоплено має бути, щоб ну там зрештою вони кудись просунулись ну там більш відчутно. Ну, скажімо так, сама Новомихайлівка не має такої стратегічної ролі, ну, щоб саме за неї йшов бій. Тут більше йде мова про вирівняння лінії фронту. Ну, тобто, зараз лінія фронту, вона дуже ламана. Ну, це та сама Авдіївка, та сама Мар'їнка, та сама Новомихайлівка. Вони як в плін заходять в територію, контрольовану ворогом. Ну, і той самий Бахмут так само був. Ну, зараз там часів яр і так далі. Тобто вони роблять, ну, це більше такі тактичні цілі. Ну, тобто вирівнять лінію фронту, спростить собі життя, відкинуть українських захисників на інші ділянки для того, щоб у них вивільнилися підрозділи, які зараз атакують цю Новомихайлівку. Ну, тому сказати, що вона несе стратегічне якесь значення, я б не сказав. Пане Павле, українським мужнім героїчним воїнам доводиться зараз боронити нашу землю в надлюдських умовах. Ворог наступає і ще й погода, так сильні морози. Скажіть, будь ласка, найближчим часом наскільки можливий переламний момент на користь України і що б ви назвали таким переламним моментом? Найближчим часом, на жаль, ну я не вбачаю можливості для українців для того, щоб зробити прорив, для того, щоб не хоч на якійсь ділянці фронту ми змогли значно відкинути ворога. Ну, якісь тактичні просування, да, можливо, там кілометр, два, п'ять ми можемо пройти. Але для того, щоб ми змогли дійти, ну я не знаю, ну скажімо там до Мелітополя чи дійти там до Перешийки, нам треба отримати, ну скажімо так, значну перевагу на деяких відразу ділянках видах зброї. В першу чергу йде мова про повітря. У нас не вистачає засобів ППО ПРО. Тут дуже гарно ми відчули це, коли на півдні України чомусь це там за один день було збити 3 Су-34, а на наступний ще 2 літака. Тоді зменшилась кількість використання керованих авіаційних бомб саме на півдні. Але на ділянці Су-Таврія, це від Донецька до роботи, наразі авіація ворога все ще працює. Тому, коли у нас з'явиться панування в повітрі, це буде таким першим кроком, ну такою, скажімо так, першою передумовою для можливого наступу далі. Друге, що нам потрібно, у нас наразі, на жаль, ми бачимо нестачу артилерійських боєприпасів. Ну, це сталося тому, що в США йде там цей бюджетний процес, який вони ніяк не можуть закінчити. Європа, на жаль, гальмує з поставками боєприпасів, хоча є повідомлення, що є передумови для того, щоб Європа поставила обіцяний 1 000 000 снарядів до березня місяця. Якщо хоча б 2 цих фактора будуть у нас в руках, ну, тобто панування в повітрі та артилерії, боєприпаси. Це буде передумовою для наступу на якісь ділянки фронту. Дякуємо вам за аналіз, за ваші коментарі. Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», був з нами на прямому зв'язку.